Ні для кого, напевно, не секрет, що подати показники за газ можна за допомогою інтернету. Зокрема, в цьому допомагає сервіс «Особистий кабінет». Також для зручності абонентів, розповідають на підприємстві «Газпостач», кілька місяців тому ввели два мобільні номери. Наші споживачі можуть вияснити за оплату за газ, які вони подавали показники лічильників, по двох мобільних телефонах 096-104-2-104 і 050-104-2-104. Так само в нас є і стаціонарний телефон 51-95-95, який працює в нас після 10-го числа наступного місяця. З березня ж про стан нарахувань за спожитий природний газ тернополяни можуть дізнатися також за допомогою месенджера Viber. Можна вияснити по стан заборгованості, про пільги, субсидії. Він у нас активний протягом всього робочого дня з 8 ранку до 17:00 без обіду. Людина в своєму смартфоні чи на своєму комп'ютері, якщо має програмне забезпечення Viber, додає наш номер телефону, нагадую ще раз, 096-104-2-104. І, відповідно, може зразу звертатись напряму по цьому Viber-номеру до нас. У повідомленні споживачу необхідно вказати свою адресу та дані, які його цікавлять. Крім того, віднедавна на квитанціях з'явилися особисті QR-коди, а відсканувати їх можна за допомогою мобільного додатку одного з банків. Достатньо в смартфоні відкрити QR-код, сканер і відсканувати ту квитанцію. Автоматично зразу у нас на смартфоні відкривається список всіх наших платежів по комунальних службах. Туди входить газ, світло, вода, ЖЕК може входити, там, Колумбус, там, ну, залежно в кого, які там вже підключені комунальні служби. Також там одразу можна й оплатити послуги.